національна безпека України є під загрозою. Тому що, крім держави-агресора, яка захоплює територію України, Крим, Донбас, у нас діють інші сили, які я називаю п'ятою колоною, які провокують бійки, які вчора спровокували стичку з співробітниками поліції, які виконували законні вимоги, намагалися перевірити вантажі, які везлися колоною на чолі з депутатом Парасюком. У співробітників поліції були законні вимоги показати, що було в цих автівках. Є правила, що до зони АТО наразі неможливо провозити ні зброю, ні боєприпаси, нічого. Але народний депутат Парасюк, всупереч вимогам законодавства, похваляючися своєю безнаказаністю, не додав це зробити і особисто бив співробітників поліції, які сьогодні приїхали до національної поліції, розповіли керівництву про те, що коїлося. І я, як народний депутат, вважав за потрібне для того, щоб суспільство України, народні депутати України судили про те, що сталося вчора, не з брехливих повідомлень пана Парасюка та його близьких, а з правдивої прямої речі. Що ви сьогодні почули? Я не дозволю, як народний депутат України, і фракція «Народний фронт», і я вважаю, що і наші партнери по коаліції, щоб співробітників поліції, які прийшли в тому числі добровольцями, день яких ми вчора відмічали, які проливали свою кров і могли загинути на бою і отримали тяжкі поранення, вбив якийсь покидьок. З паном Парасюком є в нас Конституція, є генеральний прокурор, який може висловити свою думку або в Фейсбуці, або офіційно шляхом направлення документу під знанням подання на зняття депутатської недоторканності з пана Парасюка. З приводу, щоб не було спекуляцій, побиття їм співробітників поліції, ветеранів антитерористичної операції. Я дуже дякую їм, що вони ціною свого здоров'я вчора вистояли, ціною своїх нервів, ціною свого відношення до самих себе вони встояли. Але ми повинні були надати їм можливість, щоб їх почув народ України. І народ їх почув. На засіданні РНБО, на якому тільки що було прийнято рішення повністю заблокувати будь-який перебіг грузів з окупованої території України, крім грузів гуманітарних і того, що касається медичного забезпечення або ліків. Для того, щоб показати наразі, вперше, я вважаю, серйозність українських намірів по блокуванню відносин з Російською Федерацією. Я вважаю це першим кроком, позитивним, для того, щоб ми показали всьому світу, що ми є міцна держава, яка буде захищати свої інтереси. Це є відповідь України на дії агресивні Російської Федерації. Я вважаю, що це потрібно було зробити раніше. На жаль, що це зроблено зараз, але краще пізніше, ніж ніколи.